Усім привіт, з вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. От уже настала осінь, хоч мені не віриться, але сьогодні я до вас підключилася, щоб разом зібрати косметичку на вересень місяць. Тут буде все, окрім засобів для очей, косметики для очей, бо я поки що не користуюся. Десь, я думаю, на другу половину вересня або я зніму окрему косметичку саме з засобами для очей, або якось... Ну, побачу, поки що показую те, чим дійсно користуюся. Багато що хочу добити, як, наприклад, ось цей BB-крім від Purita Cica Clearing. В мене він у відсіночку 13-му. Так, 13-му Neutral Ivory. Тут вже його трішки залишилося. От, прям, я сподіваюся, що тут буквально на пару разочків його вистачить. Мені він не дуже сильно підійшов для жирної шкіри, от, але я вже його нікому не віддавала і більше половину використала, змішуючи з тоном від Dior, який на мені дуже окислюється і затемний, так, щоб його висвітлювати. І зараз вже взяла в самостійне використання для того, щоб швидше його добити. Ну, за літо хотіла, але не встигла. От, в принципі, тут уже зовсім-зовсім трішки, хочеться все-таки добити. Далі, коли він закінчиться, цей Purito, або коли мені треба більш буде стійкий ефект, то в мене буде Maybelline Superstay Skin Tint в 0,2 відтіночку. Мені він подобається, гарний відтінок, в принципі, він підстроюється, така от ріденька консистенція. Він має легкий сяючий фініш, але в той самий час якось він дає сяєння зсередини і має матовий ефект. Не знаю, це тяжко якось пояснити. Також гарний відтінок. Можливо, на моїй шкірі він трошечки засвітлий зараз, але він підстроюється і гарно виглядає на обличчі. Ось такий другий засіб. Далі, з пудр продовжую добивати пудру від PS в 10-му відтіночку Light Beige. Так, зараз подивимося в такому вигляді, скільки там її. Ну, її не дуже багато. Вона дещо така, можливо, жовтувата, але гарно матує. Тут біда із кришкою, яка ламається, і бруднить мені в косметичці все, тому я хочу її, цю пудру, швидше також закінчити. Так, і ще одну пудру я взяла від Physicians Formula, яку я також добиваю. Diamond Dust вона називається, плюс тут вона змішана в мене, перепресована разом з пудрою Patricia Ledon розсипчатою. Вон, бачите, що я наробила, поки робила swatch. Я її часом і як хайлайтер використовую. Ну, вона отак відкалюється. Її можна пальчиком прижати. Вона така, якби, напівкремова по консистенції. Ну, не знаю, чи закінчу за вересень чи ні. Дуже б хотілося. Але побачимо. Я вам трошки не в тому порядку почала показувати. Ну, давайте ще одну пудру покажу, останню. Потім повернемось до тих продуктів, які я раніше наношу. Це Easy Han, японський бренд. Пудра. 10-й відтінок у мене. Вона йде з SPF 25, здається. Ось така пудра. Матова, шовковиста, дуже приємна, і вона в мене для сумочки, щоб десь підправити макіяж. От, не її я не закінчу, ну просто так є у використанні, тому також в косметичці показую. Далі, консилер залишається в мене без змін від Top Face Sensitive Mineral 3 в 1. Відтінок у мене 0,01. Хороший консилер.
Я зараз використовую саме таку крапочку. Також, коли користуюсь тінями, то використовую його і як базу під тіні. Дуже мені подобається цей консилер. Так. От, а після тона і консилера я не одразу наношу форму, а наношу кремові текстури. Ось такі у мене є. Це давній дуже засіб. Якщо я не помиляюся, то це бель. Бо тут уже гіпоалергенік, бо тут уже все постиралося. Так. Він деколи може кришка відкриватись в косметичці, тому я так міцно затягую. У мене його вже небагато. Колись у мене був Project Penny. Я привезла його з дому недавно. Ось такий відтінок. Я зрозуміла, що ось такі кремові текстури мені зі стіку наносити набагато зручніше. Хоча я дуже хотіла спробувати саме от в такому вигляді. У вигляді шайбочок я одразу знала, що це не моє буде кремові текстури. Значить, тут відтінку він уже стертий. Я не знаю, чи є такі зараз продажу чи ні. А мені здається, що він був колись в єдиному відтінку. Так, і від Ламель, ось такий 401 T3 BB Blush. Так, Silk Finish. Dewy Silk Finish. Ну, я потім припудрюю, тому єдиний мінус, що мені тут не подобається, тут дуже велика витрата, дуже багато його виходить, чи я ще не навчилася його якось вичавлювати помалу. А так мені подобається, гарно він тушується. Я наношу спочатку на руку, а потім вже ставлю декілька крапочок на обличчі і розтушовую. Виходить, якщо з цими кремовими текстурами більш натуральний ефект, аніж з пудровими продуктами. Десь ще можливо тут вам показати. Можна його і більше нанести, так? Можна більш делікатно. Дуже класний. Але от вичавлюється в мене дуже багато і здається, що там уже він закінчується, хоча він у мене новий. Ну і для, так скажімо, на про всяк випадок, я взяла ось цю палетку з сухими текстурами від Eveline, тому що вона така дуже літня, вона досить тут темний хайлайтер і тепла пудра, тому я подумала, що ще вересні я нею зможу спокійно скористатися, а вже надалі вона буде чекати літа. Так, ось цей відтіночок – це пудра сяюча, рум'яна. Рум'яна, в принципі, тут все сезонні, дуже делікатні, ніжні, бронзер. Бронзер також на будь-яку пору року. А от хайлайтер, він золотистий, для мене це більш на літо. Це пудра в нас, рум'яна, бронзер і хайлайтер. Бачите, це навіть такий, як сяючий бронзер, можливо, їх можна змішувати, але я користувалася як хайлайтером. Гарна палеточка, мені сподобалася. Це мені дарувала Ірочка її на день народження. Так, і також я взяла для брів свої продукти. Ось такий у мене гель для брів від Ламель. Він уже такий у мене, бачите, замастився в тон, в пудру і став такого негарного кольору. І якось він, ну, не дуже прям тримає міцно брови. Так, він дещо робить, але мені хочеться щось все-таки дещо інше, дещо нове вже спробувати для брів. До речі, в моєму інфобоксі буде посилання на те, щоб стати амбасадором бренду Ламель і Елен Про. От, якщо вам цікаві ці бренди, щоб їх підтримати, а також там можна отримати подаруночки, то переходьте, реєструйтеся, заповнюйте свої дані. І якщо ви перейдете на сторіночку Ламель в інстаграмі, напишете один коментар під останніми їхніми, одним з останніх їхніх публікацій,
то мені підуть тоді бали як амбасадору Ламель. Буду вам дуже вдячна. І те ж саме стосується LN Pro. Так, і ще маю три олівці для брів від Крістіан. І я всіма трьома беру одразу всі, буду користуватися, тому що якщо самостійний, то мені підходить третій. Але і четвертий, і перший треба закінчувати, і от вони всі три гарно працюють в комплексі. Так, перший це такий найсвітліший, можливо, білявкам підійде він. Ось такий, трошки з теплинкою. Так, четвертий найтемніший. І я ним нижню частину бровий оформлюю і також кінчик можу заповнити. І третій відтіночок. Дуже бюджетні олівці, непогані. Гарна стійкість у них, ну як за ці гроші. Ось такий. Так. Можливо, на свочах не дуже помітна різниця, але у мене на бровах оцей четвертий брови прям чорні виходять, занадто вже темні. Я такі не люблю. Хоча б приблизно кольору, як волосся, але я люблю, щоб мої брови були дещо світліші. Так. І все. І найбільше всього засобів я набрала для губ, так як мені хочеться тут більше різноманіття, так як економиш час на макіяжі очей і якось хочеться компенсувати нестачу там косметики, я взяла 6 олівців. Так, давайте почну з того, що я добуваю. У мене майже в кожній косметичці це пупа 004 відтінок. Буду далі малювати. Ось такий. Досить темний, тому я його використовую як контур. І трошечки тушую в центр губ. І ось такий також я хочу добити від Glambi, не за те, що він поганий, або я хочу просто зменшити кількість своїх олівців, і це той, який швидко в мене йде, він автоматичний, і мені здається, автоматичні все таки швидше закінчуються за такі дерев'яні. От, його не треба точити. Я їх в парі також ношу. Це дуже подовжує стійкість помади. Цей олівець стійкий, третій, але він мені на всі губи засвітлив. Тому це ще одна з причин, чому я хочу його вивезти. Ну і наступні. Олівець буде також від Glambi. Відтіночку 113. Такий він коричневий. Я його взяла під особливий блиск, з яким хочу його попробувати носити. До речі, вже треба точити. Цією точилкою я не користуюся. Я користуюсь, до речі, у мене також від Glambi. Дуже мені подобається цей олівець на губах, як він виглядає. Хоча так здається на свочі, що він якийсь дивний, як для олівця для губ. Також олівець від Ламель 407. Я його люблю, і він, в принципі, схожий на олівець від Pupa, але дещо відрізняється, і також він більш м'який, і коли треба швидше нафарбувати губи, то я беру його. Дуже також його люблю. Також робила відео про свої всі олівці і помади, проєкт помади та олівці, і захотілося мені взяти ось цей олівець, це Богенія. Дарувала мені його Віка, канал Твій Б'юті Світ. Якось невдало його заточила. От. Відтіночок 0,13. Він хоч і в дереві, але також досить такий м'який. І нагадав мені чимось олівці від Evelyn, колись у мене були в дереві. Цей дещо пом'якше буде, але також приблизно схожий. І олівець від Huda Beauty, відтіночку Bombshell. Це такий літній також відтінок для мене, досить теплий. Ось такий. І влітку я ним не покористувалась, тож вирішила взяти на початок осені. Також підійде, я думаю. Так.
Далі покажу вам олійки і блиски. Одна олійка в мене буде від Ламель. Це новиночка їх нещодавно, Let's Glaze. Зараз вони дуже популярні в Instagram, в TikTok. 402 відтінок Strawberry Jam. Відтінку майже на губах немає. Ого, я закрила. Тут великий такий спонж. І ось такий він. Ну, трошечки є тут рожевуватий такий колір. Ось. Це в мене більш так вдома, щоб доглядовий, більш догляд для губ. Також ось такий блиск. Я також, коли перебирала всі помади, вирішила його взяти в використання, бо це найстаріший з моїх, ось стільки вже в мене є. Також як в якості не стільки блиску, як хочеться якийсь догляд для губ. Якщо його наносити в два шари, наприклад, то він скатується в білу полоску. Але якщо наносити тоненьким шаром, то він і трошки зволожує губи, і не має цієї білої полоски. Це Color Intense. А ось наліпка в мене була, що це за колір, то я її зняла, бо вона мені не подобалась. І тут таке сердечко миле. Так, далі. Ще одна новинка від Ламель. Дуже мені подобається цей відтінок. Це серія Dazzle Glow Crystal Lip Gloss. Відтінок 402. Soulmate. Не хоче чомусь. О. Також дуже гарно з олівцем. З олівцем підкреслити колір. Тоді колір буде більш насичений. А так він ніжний. І тут мені вже подобається дуже, що він весь блискіток. Я люблю більше блиски, коли вони без блискіток. Ось. Такий. Далі ще один блиск, який отримала в подарунок. І мені дуже він сподобався. Я його вже декілька раз носила в серпні. Ну і одразу як отримала, але більше в серпні. І він такий вже блиск прямо з насиченим кольором. Вже він не напівпрозорий. Навіть такий, як більше, як лакова помада. Тут маленький спонжик, але дуже зручний, приємний аромат шоколаду. Це Eveline, лінійка Choco Glamour. І відтінок 03. Дуже мені також подобається на губах. І хочу з коричневим олівчиком поносити, попробувати. Далі йдуть помади. І перша це буде рідка помада, яку також в ідеалі було би добити від Yves Rocher. Так, 101, здається, номер тут колись був. Тому що вона дуже стара також у мене. І це вже не блиск, це саме помада. Має такий аромат, як косметика Yves Rocher. Ну, не знаю, я його вже в серпні брала в косметичку, здається, і раніше, ще в липні. І якось користувалася декілька разів, але, ну, щоб так от сказати, що він у мене пішов, то ні. Далі будуть помади в стіках. І перша, яку я добиваю, це помада від Вперлік. Хочу вже добити, тут її небагато. Колір носимельний. І вона така, як помада бальзам іде на губах. В принципі, можна більш насичено нанести, можна напівпрозорою зробити. Також небагато. Дуже добре було би позбутися її вже. І дві помадки, які досить нові. До речі, обидві мені Ірочка дарувала. Одна від Revolution, в якій відтінок я не знаю де. Там не написано його. Це такий більш осінній відтіночок для мене. І я подумала, що на вересень якраз він мені буде добре. Ось такий. Вона матова. Але, ну, це такий приємний мат на губах, який не сушить губи. Ось така.
І ще від Oriflame The One помада з ефектом холоду, з таким ментоловим сильним ароматом. Класний колір, який, до речі, називається в нас. Як написано? Щось там мов у самому низу. Так, давайте десь тут зверху намалюю. Ось такий він, ну, такий бежевий колір. Помада холодить губи. Не холодить, а навіть так щипає губи. Такий досить сильний ефект плампінг, так, чи як він там називається. От. І м'ятний приємний аромат має помада. Ось такі засоби я хочу взяти в косметичку. І ще хочу взяти дві рідкі матові помади. Подивитися, чи можливо зараз вони мені сподобаються. Одна від Ламель старенька з лінійки Інста. Кольор 402. Ну, таких вже я не бачу в продажу. Напевно, їх вже зняли із виробництва, із продажу. Так. Мені здається, що вже такі матові помади, вони дещо відходять з трендів, і з того їх вже бренди і, ну, або нових не випускають, або знімають зовсім лінійки. Колір гарний, дуже гарний. І ще один дуже гарний колір – це Богенія. Цю помаду мені дарувала Віка. А цю я, здається, вигравала колись у Віки на каналі. Канал «Твій б'юті світ». І це колір… Колір де? 001. Ось такий. Дуже ніжний, красивий відтіночок. Ось так. Я думаю, що тепер це точно все. Дуже багато засобів для губ, але я сподіваюся, що усіма я встигну покористуватися в цьому місяці. Ось така моя косметичка незвична для мене на цей місяць. Я сподіваюся, що вам було цікаво, що вам відео сподобалось. Я дякую всім за увагу. Не забудьте підписуватись на мій Instagram і TikTok. TikTok у мене нещодавно з'явився, там дуже мало підписників, тому хто користується цією мережею, чи як сказати, цим сервісом, переходьте, будь ласка, підтримайте. Все, всім дякую за увагу, всього самого найкращого, мирного неба і до нових зустрічей на каналі. Па-па!